Зірвалася і придбала купу пряжі. Так, я знаю, я вам щомісяця кажу, що досить вже купляти пряжу, мені нема куди її складати, але, як ви бачите, в мене зараз на задньому плані є дуже багато гарної пряжі, яка зараз переїде поближче, і ми з вами будемо її роздивлятися. Вітаю! З вами я, Марина, і це мої в'язальні оновки лютого. Тож, як ви вже зрозуміли, я знову придбала собі купу пряжі, і це була геть імпульсивна і незапланована покупка. Ми тут маємо такий сайт, який має назву Kleinanzeigen, і це аналог українського OLX. Я інколи його передивляюся, і ось сиділа я, нікого не чіпала, і бачу, що буквально у сусідньому будинку дівчина продає пряжу. Що мене зацікавило там в першу чергу, це була ось така величезна бобіна буклі. Тут 950 грамів. Я, якщо чесно, навіть не знаю склад, але на дотик воно щось натуральне. Вона дуже м'яка, дуже приємна, досить товста, ви на підйомці зможете це побачити. Вона, напевно, для спиць десь 7-6, не менше. Вона прям така збитий-збитий букляш. Дуже гарного бежевого кольору. Мені дуже подобається букльоване полотно. Я вже вам, може, не раз це казала, тому, звісно, вона мене зацікавила. Тим паче, що дівчина просила 10 євро. Але в неї була умова, що вона продає не тільки цей букляш, вона продає сет бобін. І в мене не було вибору. Я хотіла лише цю бобіну, але до неї у довісок всього лише за 10 євро я отримала ще три види пряжі. Перша – це така сіро-бускова бобіна. Це пряжа слабкої скрутки, рівничного типу. Теж щось на дотик натуральне. Вона сама не знає складів, вони змотані не на конусах. Це, бачите, просто такі бобіни, змотки. І тут хтось намагався в'язати в дві нитки, намагався витягнути її зсередини, тому вона виглядає так страшненько. Дуже мені цей колір нагадує колір Drop Slim, з якою я в'язала собі цей шторм. Він такий досить складний. І так, я не знаю, який це склад. Я, напевно, згодом і, напевно, навіть на камеру хочу провести, як каже Наталка, науково-в'язальний експеримент, щоб взагалі зрозуміти хоча б приблизно, з чого складається ця нитка, але знову ж таки, на дотик вона приємна і, ну, з нею я точно щось придумаю. Далі, в мене є ось така бобіна, ось такий кейк такого сіро-джинсового кольору, тут де основний такий шнурочок, це не шнурочок, основна нитка скручена і на ній якийсь пух. Це одна і та сама пряжа, і тут на бобінці на конусі навіть є який напис. Написано тут не так багато, написано тут Olympias, номер артикулу, колір партія антрацит меланж. Я так розумію, що це її рідний колір, принаймні по назві кольору антрацит меланж можна про це подумати. Але знову ж таки склад я тут не знайшла. Наташа тут теж не розуміє, чи він вказаний чи ні. Але на цю пряжу в мене з'явився план, я собі хочу зв'язати Лулу Вест від Petite Knit, і мені здається, що з цієї пряжі ця жилетка буде дуже гарно виглядати. І до неї можна додати ось цей махер. Він тонесенький, дуже пухнастий, теж на конусі. І тут конус каже, що це 40% махеру, 32% поліаміду, 25% Lana Merino Extra Fine і 3% Elastano. Уявляєте, він, але так і є, він навіть трошечки пружинить. І бобінка ця була змотана у 2005 році, уявляєте собі? Дата змотки 29.11.05. Це Ігея Астро якась. Made in Italy. Ну, судячи з усього, це теж рідний конус. Прикольно. Це у когось вона в запасах лежала вже дуже довгий час. 2005 рік. Уявляєте собі? Я вперше бачу махер з Елестаном. Я не звертала увагу, ось поки зараз не прочитала, що вона дійсно трошечки пружинить, і я тепер думаю, чи піде вона взагалі у підмотку. Тому, якщо вам колись траплявся махер з елестаном, взагалі пишіть, як вам з ним працювалося, чи є якісь особливості з ним роботи. Але дуже гарний колір, і він такий, бачите, в поєднанні вони будуть виглядати чудово. Я не впевнена, чи буду я робити підмот сюди. Я ще хочу, напевно, просто загуглити, що це за пряжа, бо мені здається, що це її оригінальна
етикетка, але там немає складу. Але вся ця пряжа, вона на дотик гарна. Ось цією бобіною я взагалі дуже сильно задоволена. Я хочу собі зв'язати на весну бомбер. Або вже на осінь. Буду дивитися, як я буду встигати. Але це 100% мій колір. І я не знаю, може тут вийде не просто бомбер, може ще й штани вийдуть. Бо 950 грамів – це багато. Хоча штани може не вийдуть. Може вийде сукня. Може ще дитині щось зв'яжу. Бачите, яка величезна бобіна. Вона просто більша, ніж моя голова. Це просто. І 10 євро за оце все. Мохер до мене в руки не вліз. Так що, так, я не збиралася купляти пряжу, але вона прийшла до мене сама. Зробимо перерву на каву. Адже кава може зробити будь-який день краще. Я маю новинку від 25 Coffee Roses з лінійки Тафля. Кава Папуа Нова Гвінея із ароматом шоколадних вафель та медових казінаків та смаком жовтого яблука, пломбіру та шоколаду. Як ви знаєте, 25 Coffee Roses – це виробник натуральної кави, свіжої обсмажки, без додавання синтетичних ароматизаторів. Вони мають дуже класний сервіс, адже ви можете звернутися до їх менеджерів і вам підберуть каву відповідно ваших смакових вподобань та способу вашого заварювання. Я, наприклад, зазвичай заварюю каву просто в чашці, заливаючи її укропом, і тому вони роблять помел для мене саме під цей спосіб заварювання. Окрім того, ви отримаєте безкоштовний помел кави та безкоштовну доставку на замовлення від 350 гривень. Також дуже важливим є те, що компанія 25 Coffee Roasters активно підтримує ЗСУ. І з кожної кави з лінійки 25 Coffee Roasters 25 гривень йде на підтримку наших воїнів. Так само вони підтримують і тварин, які постраждали через війну та лишилися від своїх домівок. І з кожної пачки кави із серії Кевінс кава 25% перераховується до притулку домівка врятованих тварин у Львові. І, звісно, ми не лишаємо вас без подарунків, тому за промокодом, який ви бачите на екрані, ви отримуєте 20% знижки на усю каву, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. Попереджу це все, давайте тепер переходити все ж таки до тих покупок, які я роблю планово, які я в цьому році вирішила собі купляти, і це в'язальна література. По-перше, я придбала собі два журнали. Один від виробника пряжі Ріко, це журнал Love Wool. Колекція весна-літо 2024. На цей журнал в мене на каналі вже є огляд. Я обов'язково залишу вам посилання в інфобоксі. Після перегляду цього відео переходьте до нього. Там є дуже цікаві моделі, мені дуже сподобалося. Взагалі, дуже естетичний журнал. І другий журнал – це Філаті від Лана Гроса. Так само випуск весна-літо 2024. Обов'язково також відзніму згодом вам на нього огляд. Тут є моделі, які так само мене зацікавили або цікаві ідеї. Якщо ви дивилися чи ще подивитися, наприклад, огляд Love Wool попереднього журналу, там була класна ідея в'язати футболку єдиним полотном, з пряжі пофарбованої градієнтом. Як ви можете побачити, Лана Гроса цю ідею теж підтримала, але вони пішли ще далі і зробили смугастий градієнт. Тут використано два різних моточки різних градієнтів, і вони вкладаються в смужки, і ці смужки всі виходять різними. Це теж крута ідея. Зараз ще вам покажу одну річ, яка мені дуже сподобалася, і це такий кардиган з бабусиних квадратів. Ну, тут мені в ньому все сподобалося, і колір, і різні фактурні квадрати, і те, що тут обробка при цьому зроблена спицями. Дуже класний кардиган, який я хотіла би втілити. І, до речі, я готую для вас великий випуск, велике відео саме про бабусин квадрат. Тож, якщо ви на мене ще не підписані, рекомендую вам це зробити та натиснути на дзвіночок для того, щоб не пропустити його. Ще одна покупка, якою я дуже задоволена. Хоча спочатку я дивилася на цю книгу і думала, ну що вона мені може дати. Це книга від Potty Lions, A Knitting Bag of Tricks. В буквальному перекладі це буде в'язальна сумка трюків. Давайте скажемо, краще це в'язальна сумка лайфхаків та підказок. І так, я спочатку думала, ну здавалось би, що вона мені може дати. Тут розповідається про лицеві, про виворітні петлі, про набори, про збавляння, додавання петель, про закриття. Я ж все це і так знаю. Як виявилося, ні. Так, звісно, тут є інформація, про яку я і так знала. Та все ж таки, тут настільки багато нового,
Що взагалі сама авторка пише про цю книжку? Want to make your knitting to the next level? Explore why of knitting as well as how is beloved knitting teacher Patty Lines. Себто, якщо ти хочеш піднести своє в'язання на новий рівень, дізнайся, чого у в'язанні, так само, як. Починається ця книга з того, що Patty Lines взагалі розбирає анатомію петель. Вона поясняє, наприклад, чому лицьова гладь завжди буде закручуватися, чому, наприклад, кусткова в'язка не буде закручуватися. І це, здавалось би, такі речі. Тобто ти знаєш, що лицьова гладь закручується, але чому? Бо це саме пов'язане з анатомією петель. Ти ніколи про це не задумуєшся. І надалі все, що вона робить, все, що вона пояснює в цій книжці, обґрунтовується саме анатомією петель, анатомією якихось технік. Щоб ви розуміли, наприклад, про набор довгих хвіст, тут 15 чи 20 сторінок. Це, здавалось би, найбазовіший набор петель, про який ми знаємо все. Ну, що там можна знати, що там можна на 15 чи 20 сторінок писати. Ти просто береш і набираєш петлі. Але ні, тут є дуже багато цікавих речей, навіть про набор довгих хвіст. Що мені найбільше сподобалося, це взагалі філософія, з якою вона підходить до в'язання і пропонує підходити вам. Наприклад, що вона пише, що every mistake in knitting is an advanced knitting technique you didn't mean to use at that particular time. Кожна помилка у вашому в'язанні – це продвинута техніка, до якої ви просто не були готові на даний час. Що це взагалі означає? Тобто, коли ви робите якусь помилку, ви там можете розпускати кілька разів і просто подумати, що ця техніка не для вас, це там дуже складно, ви це не вмієте робити. Але по факту до будь-яких помилок у вашому, чи то в'язанні, чи то, я не знаю, там плетінні з лози, вишивці, треба відноситися як до точок росту. І не концентруватися на тому, що ви робите цю помилку, значить ви не можете цього робити, а думати, як саме відполірувати свою техніку таким чином, щоб ви змогли досягнути кращого і щоб ці помилки вже не допускати. І всі техніки, які Петті розповідає в цій книжці, вона розповідає саме крізь призму розуміння спочатку, чому так відбувається, чому у вас відбувається та чи інша помилка, чому у вас не виходить так гарно зробити ту чи іншу техніку або, наприклад, те ж саме, улюблене наше збавляння з нахилом вліво. І вона усюди пише, що це не ваша вина. Це ви робите цю помилку не через те, що це ви помиляєтеся, а через те, що ну, ось так, таким чином анатомія петель, анатомія цього набору, анатомія цього збавляння, вона так працює. І коли ви зрозумієте, як саме вона працює, ви зрозумієте, як її покращити або як виправити цю помилку. Тож я вам зараз ще швидесенько розкажу, що взагалі є в цій книжці. Спочатку вона просто пояснює анатомію петель, вона розповідає про різні методи в'язання петель, бабусини класичні, вона розповідає, що в принципі неважливо, як ти в'яжеш, поки це працює, але треба розуміти, чого ти так в'яжеш, як це працює, щоб як мінімум не в'язати, наприклад, схрещені петлі. Далі йде велика глава про щільність, яка займає на секундочку 30 сторінок. Тут є і математичні методи розрахунка, і дуже гарні поради взагалі до вив'язування самого зразку, щоб максимально точно вирахувати щільність. Далі йде розділ про набори петель, тут йде теж біля 30 сторінок, але дві третини цього розділу присвячені саме набору довгих хвіст. Далі. Великий розділ про додавання, збавляння, дуже велика увага тут, як я вже казала, надана саме цьому збавлянню двох петель з нахилом вліво, бо ми знаємо, наскільки кривими вони деколи виходять. І тут пропонується цілих 4 варіанти прив'язування петель і показується, наскільки вони по-різному виходять, і який варіант є найкращим і виглядає найрівнішим. Так само пропонується багато варіантів додавання петель. Так само пропонуються варіанти прив'язування накидів в ажурних узорах, які є симетричними центру.
Ніколи я про це не задумувалася, але це таке очевидне рішення, яке, здавалось би, можна було б і самому до нього дійти, але ні. Також тут розповідається про кілька варіантів додавання нитки нової. Що робити, якщо в тебе, наприклад, так сталося, що тобі треба додати нитку вже всередині полотна? Ну, ти забув там її додати десь по краю, або коли ти в'яжеш по колу, то в тебе, в принципі, немає бокових швів. Як переходити на новий колір без сходинки? І тут вказано кілька методів. Я, наприклад, знала лише один. Потім в'язання вкорочених німецьких рядів без дірочок для того, щоб на полотні, особливо коли це лицева гладь, взагалі не було помітно цих точок розвороту. Дуже цікавий момент. Я навіть ніколи не задумувалася про це, але в мене така. Я навіть не назвала це помилкою. Це така специфіка буває на, особливо коли справа йдеться про бавовняну пряжу. Коли ти в'яжеш резинку, наприклад, 3 на 2, і в тебе лицева остання перед виворітнею є такою трошечки розтягнутою, розхлябаною, і ось вона показує, яким чином треба прив'язувати наступну після неї виворітну, щоб ця лицева виглядала гарною. І далі ще увага приділяється рівним збавлянням та додаванням на краю полотна, тобто по коміру, щоб робити це гарно, без усіляких дірок, без усіляких сходинок. Дуже-дуже класна книга. Ось я прям не очікувала, коли я просто дивилася на неї в магазині, коли там просто був якийсь опис текстовий про те, яка це книжка в онлайн-магазині, я не очікувала, що вона буде настільки крутою. Але коли я подивилася пару відгуків в інтернеті про неї, я зрозуміла, що вона мені потрібна. І я жодного разу не пожалкувала. Єдине, що мені в цій книжці не подобається, це, бачите, м'яка палітурка. Я не дуже люблю м'які палітурки, бо ну, мене одразу відносять до журналів таких. Тут різниці в поліграфії великої немає. Але щодо її вмісту, це просто дійсно книжка, яка на якому б рівні вміння в'язання ви би не знаходилися, чи то ви новачок, ви взагалі вмієте там просто набирати, робити лицеві виворітні, закривати, чи ви вже досить досвідчена майстриня, ви для себе знайдете щось нове. Якщо ви новачок, то це гарний спосіб просто одразу робити круте полотно, яке буде виглядати максимально рівно, максимально гарно. Тобто ви одразу починаєте робити це так, щоб потім не думати, як це виправити або як це покращити. І навіть коли ви вже досвідчена майстриня, ось як я, наприклад, сказала про цю резинку 3 на 2, коли ти маєш крайню лицеву петлю трошечки такою перерозтягнути, я ніколи не задумувалася над тим, що як якимось особливим чином можна прив'язати наступну виворітню, щоб вона виглядала краще. Тож так, дуже раджу вам цю книжку. Так, вона англійською. Так, на жаль, її немає в українському перекладі, як і багатьох книжок, але в'язальна лексика, вона не настільки обширна. І якщо у вас є хоча б якісь базові знання англійської мови, ви вже зможете її читати, вам треба буде лише зрозуміти саме в'язальну лексику. Якщо у вас немає базових знань англійської мови, я все одно вам її рекомендую, бо зараз через телефон ви можете просто сфотографувати сторінку, перекласти її прямо поверху, тобто у вас будуть лишатися всі картинки, але ви будете бачити текст. І згодом ви теж почнете принаймні розуміти. І плюс тут дуже багато картинок. Так, тобто тут настільки слова, інколи важливі, як схематичні картинки того, що треба робити. Тому, якщо навіть ви не маєте дуже гарних знань англійської, я все одно рекомендую вам спробувати. До речі, у нас в українській в'язальній спільноті дуже гарна новина, і я сподіваюся, що ця новина, в тому вигляді, в якому вона зараз вийшла, вона теж вам може допомогти краще розуміти англійський. Більшість з вас точно знає чудову в'язальну майстриню Олександру Левченко, і ви вже, напевно, точно чули, якщо ні, то почуєте зараз, що її переклад до Светро Леон від Петіт Ніт є українською мовою тепер на сайті Петіт Ніт. Я дуже сильно сподіваюся, що це не останній переклад, який зробить Олександра для цієї майстрині. Що це значить? Що ви тепер
коли захочете зв'язати светр Ліон, ви зможете зайти на сайт Petite і придбати її опис українською мовою. Олександра сказала, що вона залишила скорочення англійською мовою по тексту, і потім в кінці розписала їх, що вони означають і як їх прив'язувати. І вона залишала скорочення англійською мовою, в першу чергу, для того, щоб ви ще вчилися в'язати за англійськими описами. Це дуже класна новина, це дуже класна подія для української в'язальної спільноти. Мати саме український переклад, розміщений на сайті однієї з найвідоміших у світі в'язальних майстринь, це круто. Це звернути увагу інших країн на те, що українська в'язальна спільнота теж існує і нам потрібні переклади українською мовою. І, по-друге, для вас, як українських майстринь, які, можливо, раніше боялися в'язати за англійськими описами чи не знали, як це робити, це класна можливість спробувати. Бо ви можете взяти собі опис англійської, опис української мови, покласти їх поруч і буквально дивитися і туди, плюс коли ви маєте скорочення стандартизовані англійської мови, які потім розписані і пояснені українською, це дає вам розуміння, що загалом робити із англійськими описами. Я дуже сильно сподіваюся, що це лише перший крок до того, щоб українські офіційні переклади з'являлися у описах інших майстринь. Наразі їх не так багато, я знаю лише два. Теті Лусак не рахується, бо вона українка, але український офіційний переклад від наших дівчат є на светр Ліон, та є він на клатч з колосками від Молли Мілс, який цей опис є розташований в безкоштовному доступі на сайті Ланкава. Я про нього розповідала вже в одному із своїх відео, залишу вам на нього посилання. Дуже сподіваюся, що в найближчі роки багато буде з'являтися офіційних українських перекладів на сайтах скандинавських майстринь, західноєвропейських майстринь, саме українською, саме від наших дівчат. У нас будуть надалі колаборації, і ми будемо доєднуватися більше до західноєвропейської в'язальної спільноти і остаточно рвати всі зв'язки із спільнотою в'язальної країни-агресора. Про що ще сьогодні я хочу побалакати з вами в цьому відео. В мене лютий прийшов під гаслом, промайнув. Слава Богу. У мене немає жодної готової роботи за лютий, але мені все одно є, що вам показати, тому, звісно, я вже не буду робити про це окреме відео і покажу тут. Я не знаю, можливо, саме те, що я вирішила в цьому місяці сконцентруватися виключно на одному виробі, також трошечки затормозила моє в'язання, бо коли я перемикаюся із проєкту на проєкт, мені здається, що я працюю швидше. Але не мала я, на жаль, в лютому взагалі багато часу на в'язання, та концентрувалася на своєму спільнику. І в мене вже є це дитячий светр, я його в'яжу на Діану, але я його в'яжу на розмір трошечки побільше, щоб він був хоча б на 7-8 років, щоб зараз він на неї був оверсайз, і потім там вже доходив до розміру. Бо мені якось, ну, дуже жалко сидіти в'язати, щоб вона його 2 місяці поносила і виросла. Тому він вже досить великий, і в мене тут, як ви можете побачити, вже повністю вив'язаний тулуб. І почала я в'язати рукав. В мене тут рукав, незважаючи на те, що це ентрелак, зроблений імітацією втичного рукава. І також я роблю невеличке таке плавне звуження його до краю. Тут це зараз не дуже сильно видно, бо воно ще на спиці. І знову ж таки, я ж кажу, воно дуже плавне, але в мене тут починалися ці елементи з 10 петель. Зараз ті, що в мене на спиці, вони вже із 8 петель в'яжуться. Ось така тут кругла горловина. Ось така виходить зефірка. Мені дуже подобається, що виходить. Я зараз дов'яжу цей рукав і буду для спільника на другому рукаві вже знімати відео, бо мені треба було спочатку зрозуміти, чи вийде в мене задумане. А як ви можете побачити, навіть в такій техніці ентрелак, яка, здавалось би, є не дуже гнучкою, тут не так легко формувати краї виробу, здавалось би, і комір, і все. В мене тут є пройма.
Бачите, така лінія пройми. В мене тут є круга горловина, і в мене є імітація втичного рукава, і навіть йде плавне зменшення ширини рукава, яке не є дуже помітним, але по ширині воно буде зменшуватися. Тому так, працювала я над цією роботою здебільшого. І зараз буде дуже смішно, але я трошечки дов'язала шкарпетки. Я дов'язала до того моменту, коли мені треба робити клин підйому, і мені вже, ну, це я просто сиділа, колопала на курсах, поки був час. Дов'язала я до того моменту, коли треба робити клин підйому, і я вже не можу просто сидіти і дивитися в екран, мені треба розуміти в екран ноутбука на курси, власне кажучи, так, і мені треба розуміти, що мені треба робити, там рахувати. І тому я поки що їх відклала, але подивіться, як вони гарно виходять. Я вам хочу взагалі сказати, це в мене візель Сицилія, здається, чи візель Вейвс, візель Вейвс. Тут вони настільки гарно пофарбовані, вони настільки синхронно пофарбовані, що тут буквально кожна така смужечка переходу кольору, вона співпадає. І вони просто виходять при цьому ідеально однаковими. Ось подивіться, ну яка це краса і як гарно один колір перетікає в інший. Я зараз в'яжу помаранчевий, там ще в мене буде жовтий, якийсь трошечки коричневий, зелений і потім яскраво бірюзовий. Я вручну зматувала, в мене немає металки, але дуже, дуже мені подобається, як вона пофарбована, ну і в'яжеться, ну як звичайна шкарпеткова пряжа. Ось така краса. І як ви ще могли помітити, в мене з'явився мікрофон. Тому мені цікаво, як вам звук взагалі. Ті, хто дослухав до цього моменту, додивився до цього моменту, можете мені ще написати, як вам звук. Чи суттєво він відрізняється від тих відео, які були без мікрофона. І взагалі лишайте ваші коментарі, як вам мої оновки, моя пряжа, журнали. Чи чекаєте ви на огляд журналу Лана Гроси повноцінний. Як вам мої неготові роботи? Ну а що робити? Ну це ж не гонка, я не женився за готовими роботами, буду дов'язувати. У мене там ще є процеси в роботі, до яких, на жаль, в лютому взагалі не дійшли руки. Сподіваюся, в березні буде краще. Або не буде.